Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся із вами новиною, що виплати від Червоного Хреста тепер можна отримати і в Бидгощу. У Польщі розмір фінансової допомоги від Червоного Хреста складає 710 злотих на заявника і 610 злотих на кожну додаткову особу в родині, максимум до 5 осіб. Заяву від імені родини може скласти один заявник. Заявку може й подати ті, хто ще не отримував грошових виплат від інших гуманітарних організацій, зокрема від ООН. Щоб зареєструватися в програмі, потрібно відповідати хоча б одній із наступних вимог. Мати на своєму утриманні в Польщі принаймні одну дитину до 18 років або особу старше 50 років. Мати на своєму утриманні дві особи або більше до 18 років, або особи старше 50 років. Бути старше 50 років. Мати в родині особу або осіб з особливими потребами. У Бидгощу подати заявку можна з 18 липня до 1 серпня. Реєстрація на участь у програмі проходить в режимі онлайн. Для цього необхідно буде встановити на смартфон окремий додаток IFRC. Там необхідно буде завантажити всі необхідні документи, в тому числі на кожного члена родини від 14 року життя і старше. Виплати будуть надаватися протягом 4 місяців за допомогою коду MoneyGram. Для цього після отримання відповідного повідомлення від Червоного Хреста потрібно відвідати одне з відділень фінансової компанії та підтвердити свою особу. Пред'явивши закордонний паспорт, внутрішній паспорт у вигляді ID-картки, водійські права або номер ПЕСЕЛЬ. У зв'язку з великою кількістю заявок, повідомлення про візит можуть надходити до 2 тижнів. Дізнатись більше про програму можна за телефоном безкоштовної лінії. Номер телефону залишу вам в описі під цим відео. Раніше цією допомогою вже могли скористатись мешканці міста Лодзь. Маємо надію, що карта цих міст для виплат буде розширюватися і далі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Можливо, вам уже вдалося подати заяву на цю допомогу. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!